Триває 27 доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Не досягаючи успіху, ворог продовжує завдавати ракетно-бомбових ударів з використанням засобів повітряного нападу по об'єктах військової та цивільної інфраструктури у Житомирській, Київській, Чернігівській, Харківській та Донецькій областях. Противник здійснив понад 80 літаковильотів, зокрема 29 з аеродромів Барановичі та Бобруйськ. Що розташовані на території Республіки Білорусь. До нанесення ударів по об'єктах залучались літаки бомбардувальної, штурмової та винищувальної авіації. З метою ведення повітряної розвідки об'єктів на території України ворог задіяв 5 літаків-розвідників. В Чорноморській та Азовській операційних зонах кораблі Військово-морського флоту Російської Федерації виконують завдання у визначених районах Чорного моря. У північно-східній частині Азовського моря для підтримки дій наземного угруповання окупаційних військ продовжують перебувати до п'яти кораблів різних типів. Незважаючи на активну пропаганду, особовий склад окремих підрозділів центрального воєнного округу деморалізований через значні втрати, продовжують фіксуватися випадки масової відмови військовослужбовців збройних сил Російської Федерації, брати участь у війні проти України. За наявну інформацію, в 155-й окремій бригаді морської піхоти з початку війни близько 220 військовослужбовців відмовились брати участь в збройній агресії проти України. Всього у період з 24 лютого цього року загинуло близько 50 та поранено близько 110 військовослужбовців цієї частини. Також Неабиякий резонанс у російському суспільстві викликає загибель в російсько-українській війні вищих та старших офіцерів. Противник, як зазначалось раніше, має суттєві проблеми з тиловим забезпеченням угруповань окупаційних військ майже на всіх напрямках. Крім того, окупаційні війська продовжують нести значні втрати через неналежно організовану систему медичного забезпечення. Так, через несвоєчасне надання медичної допомоги, відсутність системи медичної евакуації поранених та брак медикаментів, великих втрат зазнали підрозділи 7-ї десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації. Українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, демонструючи приклади мужності та героїзму і нищать його на всіх напрямках. Разом переможемо! Слава Україні!